5 порушень режиму припинення вогню зафіксували напередодні на передовій російсько-української війни. Про це йдеться у зведенні операції Об'єднаних сил. Зокрема, поблизу Золотого 4 ворог вів вогонь зі стрілецької зброї. Біля Катеринівки збройні формування Російської Федерації двічі обстрілювали наші позиції з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Бойових втрат серед військових збройних сил України немає. Неподалік Водяного, що на Приазов'ї, противник відкривав вогонь з гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Крім того, в районі населеного пункту Миронівський був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу «Орлан-10» із перетином лінії розмежування. На обстріли російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь.